Діти приходять до мене і кидають мені гроші. Опа, привіт! А що це таке? Вітаю всіх з початком другого влогу. Нарешті ми дочекались. То Саня. А що це? Що це таке, Лілу? Йдем дивитися. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Це щось придумали. Це прям трушна історія. Зараз будемо дивитися. Розпаковка! Я таке люблю! О, Боже, я думала, це вже... Біла, дуже класно. Добрий вечір. Ку-ку, моя кіся, ти що в доміку? Йолки-палки. Давайте так, поки я не відкрила, я чесно вам кажу, я не знаю, що це таке. Поки я не відкрила, давайте ви бистренько зараз зупиніть відео і напишіть в коментарях, що це таке. Це ж треба було, це ж пакували ж, мабуть, два часа. Що? Полотенце? Рушник. Рушники? А, ми їдемо на пляж. Рушники ви мої, рушники. Добрий вечір. Я так і знала, там зараз точно якась пендюрка маленька. За рушничок дякую. Я його не віддам. Так, це що, фольга для шапочки на голову? Фу, Боже, мені вже жарко. Це просто зараз їй все можна, тому що йде зйомка. Тож вона хотіла б впихнути туди, а їй туди взагалі не можна. Якщо там якась маленька піндюрка. Так. Ютуб. Ні, я не вірю. Я не вірю. Капець. Я не знала, що це так швидко буде. Ух ти. Ліло, вау, мене ж це, мене ж трохи труханити почало. О, Боже, це капець, ребята. Ну, мені... Це капець. О, Боже, я не знаю, як вона виглядає, я просто, в мене шок. Ну що, вітаю? Дякую. Ну... Я нас всіх вітаю, це срібна кнопка Ютуб. Дивись на мої руки. Боже, це так круто. Ви представляєте, це перша така крута відзнака за те, що ми всі з вами робимо. Що тут написано? Щось написано. Скажена! Подивіться, яка вона гарна. Дякую вам всім, мої підписники. Дякую всім, хто мене підтримує, моїй команді, моїй суперкоманді, моєму оператору Саше. Він самий кращий. Я вам казала, ніхто мене його щоб не вкрав. Будемо чекати на якусь золоту чи якусь там брилянтову, не знаю. Класний початок, дуже дякую за ці емоції. Ну що, тепер погнали робити контент на золоту кнопку. Сонячний день, і ми сьогодні будемо знімати, обережно, кросівки. Ми сьогодні будемо знімати новий формат в TikTok про барахолку. Дивіться, що я сьогодні знайшла. Взагалі я ніколи не була на барахолці, і я бачу, що тут дуже багато всякого прикольного. Давайте дивитися. Я тут взагалі зараз 3 секунди, але за 3 секунди я вже побачила стільки різних речей. Можна навіть крокси купити, дивіться. Кому крокси? 80 гривень. Пішли далі. Взагалі, ви любите такий двіжняк? Подивіться на цей контингент. Тут всі такі різні. Сумочки клетчаті, баленцяги. Дивіться, це ж я і Лілу. Клас. А скільки коштує така? 1000 гривень. 1000 гривень. Я навіть не знаю, яка тут цінова політика. Ми можемо тут знайти тут щось за 200? Торгуватися, знаєш? А, тут можна торгувати. Я, якщо чесно, це не моє. Якщо людина каже 1000, я даю 1000. Коли розпродажа, окей. Я тоді йду і купляю вже за меншу ціну. Але казати, давайте там за 950 чи ще щось, ні. Давайте я буду подержати. Да? Так? Ну давайте я подержу той пакет. І я, типу, такий? Ну ми з пакетами на барахолці. А він фотка? А, він знімає цей влог. А, YouTube. Я понял. Кажіть, такі... привіт, підписчики! Привіт всім підписчикам, підписуйтесь на канал.
Дякую. Будь ласка, гарного дня. До побачення. А це кіндери? А у вас є такі голубенькі бігемотики? А вон вони, дивись. Де? Боже! Я не знаю, хто мене дивиться, скільки вам років, але це любов 90-х. Ви знаєте, що це? Це сама крута колекція кіндерів, яка взагалі була. Не то, що зараз показують всі піглі-міглі. Це ж просто капець. Подивіться, які вони детальні та які вони круті. О, я хочу їх купити. Де ця жіночка? 50 гривень? Давайте за 45. Мені кажуть, що хорошо. Тут можна... Да? Да. Хорошо. Бо мені кажуть, що тут можна торгуватися. Якщо чесно, то я не вмію. Це в мене перший раз. 30, 140. Жіночка каже, даю вам ексклюзив. Раз, два, по 20 дала. Каже, це для цього базара. Дуже великий ексклюзив. Здачу не дають. Але мені дали, мені повезло. Там позаду мене стоїть ваза, яку потрібно декомунізувати. Тільки що на фоні почула, як мужик каже, у вас вантуса немає? Ну я щось не знаю, може це якось не гігієнічно, такого на барахолці вантус купляти чужий. Ні, може норм? Ви скажіть, знаєте ці рибки чи ні? Коштує те, що ніколи не коштувало, а це такий енергетик в цій рибці. Гарно. Мені подобається. А можна вас за 95 її взяти, так? Да? За 90 можна? Хорошо, давайте 90. Я просто торгуюсь другий раз. Дуже дякую вам. Гарного дня. І вам також. Копійка до копійки. Ого, а скільки коштує такий танк? Півтори. Півтори тисячі? Ти купиш такий тяжкий вообще. Купила мама коника, а коник без ноги. А так все хорошо починало. Так, так гарний. Ну можна якось його просто класти, наприклад. Отак от, щоб він просто лежав. А що тут я маю побачити? Що це звідки воно типу? А, 97-й рік. А далі? Інгланд. Оце то, да. Це вам не Китай. Вони якісь трохи не побриті, були побриті, я взяла. Така музика крута. У мене була магнітола, яка називалася Sony, однокасетний. Японський чи корейський, і він працює до сих пір. Касет немає, але радіо працює. Це мій тато подарував моїй мамі ще колись на якусь там річницю, напевно, років 20 йому. Я прям така вся аж не хочу більше нікуди йти. Щось співаю, хочу послухати, але не чую. А, от щось. От і що таке патрон? Мені не можна таких патронів. Чому? Бо собі візьміть. Чому? Бо тому. Це незвичайний патрон. Куди його, той патрон, вставляти? Навіщо його вставляти? А що його з ним робити? Щось ховати. А я можу перевірити його, записати? Підписуйтесь на мій другий влог з Кажена, Ютуб. Ну що, я шукала, і я знайшла. І це допомога в тому, як за рік зробити собі 600 тисяч підписників TikTok. Це моя настільна книга. Так, ну що, ви хочете багато підписників? Будете читати, як його там, Михайло? Пахне наче нова. Студентів потрібно готувати не до екзаменів, а до життя. Михайло Поплавський. Берем? А можна вам дати 80? Що це ви мені? Ще даєте? Да. Це в додатку? Це все разом? Да. 100 гривень? Як стати популярним і багатим? Як зробити 30-й прощальний концерт Поплавського? Що, Сань, ти підеш дивитись фільм «Барбі» і будеш з будильничком сидіти? Скільки коштує така штука? 150 гривень. Візьмемо? Хтось хоче таку 400. Штучку? А торгуватись будемо? Ні. Чого? Ми ж на барахолки. Я вже торгувалася, давайте з вам. 140, давай. 149. Ну що це 49? Це що, 1 гривню я навіть не це. Я навіть що я цю зроблю, ну то 1 гривню я. А на 10? А на 10 щось може куплю собі. Ну давай. На якщо без дати. Дуже дякую. Так, ну що, я скупилася, купила прикольних речей. Зараз поїдемо монтувати та покажемо вам детальніше, що це таке. Та розіграємо в моєму інстаграмі самі цікаві приколи. Ти, мабуть, кажи, яка фраза, що ти думала приблизно. Про себе кажеш фразу, а сама... Приходиш з космольотом, вона каже, так це ж не космольот. Ні, мені з самого початку, оця перша фраза. Кажуть, наш президент втік до Пандори. Типа, ти почув... Відірви тейпа, будь ласка. От, типа, отак, якщо... Отуди, каже. Вот, отак, хорошо. Ха-ха-ха-ха!
Я думаю, це було. Це було. Зроби отак, типу. Відпало в мене. Відкрився. Вийшла рука. В гольф на Марсі, тоді в інший день пограємо. І грає. Назад в нот. Значить, то да. Ну там є декілька. Якщо ж ми можемо подсклеїти, покропити, знаєш, давай, принцеса. Ще трошки. Та на що ти кажеш? Блін! Просто дивись, тинь. Оля-ля, отака хуй. Боже, на вулиці така жара. Зараз поїдемо по моєму машину, а ви скажете мені, навіщо тобі мити машину, бо завтра піде дощ. А я вам скажу чому. Тиждень тому я віддала на покраску і рихтовку свою машину. Вона там була трохи покоцана, і я вирішила її пофарбувати. Але мені її пофарбували в різні кольори. Ну, типу, вона мене така срібна, але срібний колір – самий тяжкий колір. Якщо мене дивляться хлопці, які мають тачки, вони знають, що це таке срібний колір. Тому мені потрібно помити машину, щоб вони завтра мені, надіюсь, перефарбували. Опа, а це що, синього? Бажаю здоров'я! О! Добрий вечір! Добрий вечір! Що ти тут робиш? Не хочеш в рекламі знятися? О, звісно, да. Заходь! О, з уваженням! Доброго дня. Картою можна розрахувати? Оп, зайшов, диви. 2.45 вийде, диви. Диви. Оп. Ну ти, звісно, волшебниця. Казала, що це автоматична мийка, там чувак зійшло на голову. Значить, якийсь антистрес. А, дивіться, як близько. А тут ще є пилосмок. Але ми пилосмокати не будемо. Ви любите пилосмокати? Пилосмоктати тоді вже. Пилосмоктати? Ви любите пилосмоктати? Дивіться, не знаю, чи камера передасть, але ви бачите різницю? Цей колір і цей колір. От повністю красили дверку, тому що рихтували порог і зробили, от бачите, це такий срібний колір, він дуже тяжкий. Завтра поїду назад, щоб мені перекрасили в такий колір, то для мене це просто життя. Я зараз піду в метро і буду робити пропаганду свого YouTube-каналу. Зараз побачите, що це буде. Хвилюєшся? Да! Я думала, ти вже не знімаєш. Все, це капець, це все для вас. Роблю скажені витівки. Шановні пасажири, прошу вашої уваги. Виходить другий влог на каналі Скажена. Будь ласка, переходьте по посиланню, ставте лайки, підписуйтесь. Другий влог на YouTube Скажена. Будь ласка, зверніть увагу. Другий влог на YouTube Скажена. Ні, це для лайків, лайки, да, ставте лайк. Дуже дякую, можете, можете писати або англійською, або українською, ви мене знайдете навіть в Гуглі. Дуже дякую. Це я. Можна. Я казала, це вона. Давай. Ми придумали це як прикол, ми поставили коробочку для лайків, а діти приходять до мене і кидають мені гроші, це так мило, дуже вам дякую, я кажу, заберіть гроші. Тому що це для лайків, і вони просто беруть телефони і пишуть ці букви. Ай, це дуже мило, дуже вам дякую всім. Зараз ми їх знайдемо, цих підписників нових. Ви підписані на Скажену? Ні. Підписуйтесь. Ви ще не підписані на Скажену? Ні, то треба. Звісно.
Доброго дня, дівчатка, ви підписані на YouTube, скаже Жена? Дуже дякую. Я думала, це до мене відбувається. Напевно, назбирали вже 1200 підписників на цьому Хрещатику. Парковка, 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 Київ. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Пацани мені запропонували піти на зіплайн. Якщо чесно, не боюся висоти. Але ну трошки так жим-жим, що ж мені треба знімати себе. Так, мені казали, десь треба спускатись по ступенькам кущі, десь тут є каса. Та що ти мене знімаєш? Мені потрібен помічник, потрібна людина, яка буде мене возити за рулем, тобто водій. Мені потрібна людина, яка буде шукати декаси всякі. От мені потрібен такий помічник. Хто хоче, будь ласка, пишіть в коментарях. А ще мені потрібна людина, яка буде мені знімати сторіс в інсту. А куди ми йдемо? Це ми просто гуляємо, так? Да? Треба ж... О, от вони, дивіться. Хочеш кави? Пішли, пішли. Я така ділова йду, наче вже третій раз йду сюди. О, каса. Боже, як все удобно. Здрасте. Доброго дня. А ви що, тут хот-доги робите? Ні, хот-доги не робимо. Хочу покататися. Добре. На карту ж можна вам? Да. Це якщо що, я впаду, то буду плавати, так? Ні, да? Ви в ньому їдете. А якщо впаду? Він мене врятує? Ні. Ні? То на що він мені треба? А, це таке, щоб прикріпляти. І ще в душ, то я скажу, там в душ. А є мочалочка? Ні. Нема? Тут треба було. В следующий раз візьму з собою мочалочку. Я тут десь помитися. В Дніпрі. В Дніпрі? Да. Ну що ви з мене душу робите? Дайте гарно. Ай. Добре, все, давай. Давайте так. Так гарно. Не гарно? Маруся, не втикай. Маруся, не втикай. Хорошо. Та це нема. Це не до мене? Ні. А, що, все? Я пишу телефон. Так, дивіться, мені, да, мені потрібно знімати горизонтально. А, оце от правильно, телефон може випустити. І що це ви мені зараз? Боже, в мене нема стекла на телефоні, якщо екран ви мені... Що ні? З екраном диви, що я поробила? Це все? Доброго дня. Так, я вже боюсь. Розумію вас, я теж зараз боюсь. Сідати? Назад. Так. Да. Сідницями максимально назад. Все, ноги розслабте. А що, ми все? Ну, типа. Ні, почекай, я ж не це. Я ж не готова ще. Та ні, воно не страшно. Ви мене точно тут присів? Боже. Так, ви будете мене? Давайте. Це можна так розслабитись, відкинутись назад, так? Да? Можна якийсь капучино мені з собою. Юра, в мене вже рука болить оце знімати. Юра, давай, бо зараз почнеться. Ні! Тут купається, загорає. Ні, не страшно. Норм. Спочатку дуже було страшно. Ну я завжди така, я кричу завжди оце. Як дурна. А куди я назад? Я назад поїхала. Привет. Давай 5. О. Все, держи. А що мені робити? Держи. Клас. Я ще вправ не парубок. Все, так ж не відпускай мене. Макс, помоги тут. Макс. Макс, а ну сюди. Макс. Йо, красота. Голова трохи, каже, розболілась. Диви. Так. Ви все знімаєте, так? Всю жизнь? Получається, так, така моя життя. Передайте привіт підписчикам. Привіт. Привіт, підписчики. Такий басейн.
Ну все, я пішла? Так. Да. Дуже дякую, до побачення. Гарного віддиху. Вам також гарно. Дуже круто, дуже класно. Але якщо ти припаркувався біля арки Дружби Народів, звідки ти виїхав і поїхав на другий берег Дніпра, тобі треба пиляти, напевно, кілометр по лісам, по мостам. Слухай, ну дуже круто, дуже скоро. Бачила, як отой чувак треба поїхати? Так, кстати, це було б дуже класно. Коли ви каталися, а вам назад давали такий мопедик. Боже, ну мені дуже, правда, мені сподобалось, капець. Я ніколи таким не займалася. Я хотіла колись спригнути з біджампу з мосту. Ну це я тільки хотіла. І не знаю, чи я не хочу. Не хвилюйся, в наступному влогу. Ні. Ти чув, як я кричала? Я так кричала, як дурна. Просто. Пишіть коменти, якщо хочете, щоб сказати. Боже, мені так жарко. Ото я вділася, щоб гарний костюм був в кадрі. Я пішла передягатись, тому що дуже жарко. Як ви будете кататись на тій штуці, беріть собі купальник. За 4 дні покрасую. За 4. Зараз піду за ключами і поїду. Я люблю давати газу, то капець. Зараз я сяду. Ловіть мене десь там. Ви можете подумати, що це продовження мого першого влогу, а воно так і є, тому що дощ. Дощ – це моє все, без дощу не буде зйомки. Тільки в мене немає курточки, немає зонтика, нічого в мене немає. Зараз сижу, чекаю, поки можна буде зайти в дуже одне цікаве місце. Це місце цікаве тим, що там ви можете скинути свою злість на деякі предмети. Це верхній вал 42В, Поділ, номер телефону – Шандарашка. Доброго дня. Сюди прям приходите? За стрічку заходити не можна. Ага. На столі є маркери 16 капотів. Тут мені дали 19 предметів, такі от баночки. Це моя бабушка буде в шоці, якщо що. Дві таких чашки, дві склянки, мінзурка. Мінзурку. Це щось, якщо не дуже тебе дратує сильно, то можна. Півасик. Це психологічна така штука, але чесно, в мене прям труситься колінка. Це тип, музика ще дає своє, але це дуже круто. В мене прям мандраж. Я ставлю ще пару склянок, бутилок для своєї команди, тому що хочу, щоб вони спробували. Це дуже круто, це топ. Я дуже раджу вам сюди прийти, тому що це такі емоції. Я плакати хочу. Я плачу і... Катарсис. Що? Тебе катарсис. Катарсис? Я не знаю, що це катарсис, але це дуже круто. Остання склянка моя. Це було дуже круто. А що це таке у вас? Окуляри. Можна? Почитайте, бо я без окулярів, а там напишіть в коментах, що це таке. Коротше, тема така. Скільки років живу в Києві і ще ні разу не куштувала київську перепічку. Скільки я приходила на Хрещатику, бачила ті величезні черги. Всі кажуть, що там дуже смачно. Клас, дивися, тут як в Парижі, можна фоткатись і ходити. Це цум, а нам туди. Дівчатка на шарі? Ні, я цей, знаєш, запроходьте. Якісь ремонти роблять, може, якісь скарби шукають. А ось вона, наша київська перепічка. Я останню свою сосиску в тісті, напевно, в школі їла, якщо чесно. Добрий день. Добрий день. Дайте мені одненько, будь ласка. То це якийсь біляш. Почекайте, сосиска в тісті, окей, я просто думала, що там буде булочка. Це ж якийсь пиріжечок. 40 гривень, як штани. Так, ну що, будемо куштувати? Коштує те, що ніколи не куштувала. Київська перепічка – це не просто ціле меню перепічки, це просто така от сосиска в тісті.
Смачна сосиска дуже. Тісто точно як біляш. Я пам'ятаю, в школі були такі булочки. Такі вони, як рогалики були. І, чесно кажучи, вони були смачніші. Хай вибачать мене. Київська перепічка. Це смачно. По 10-бальній шкалі хай буде 7. Добрий день. Добрий. Мені здається, ви відома тіктокерка. Вам не здається, такі є. Дякую, більше питань немає тоді. Будь ласка. А що ви знімаєте? Це Ютуб? Ми знімаємо опитування. Сироп юкарасао, ананасовий сік та семена. Алкоголь? Ні. Давайте. Ти ж баблгам брала. Сам ти баблгам, це Оушен. Оушен Плаза? Це Оушен Плаза. Слухай, класна ця фігня. Маріна, ти бачила свої зуби? Губи, ти бачила свої губи? Губи? Покажи язик. Що? А зуби? Це синє все. Серйозно? Да. Я що, аватар? Так, да, тільки зсередини. Це капець. Ви розумієте, що це? Всі мої ці органи, вони всі тупо сині зараз. Треба купити ще жовте, щоб хоч було патріотично якось. Я в ужасі, дивіться вас. Ви пілі бабовчину? Ага. Будь ласка, гарного дня. Що? Зло можна подати зробити? Можна. У вас нічого немає жовтого, так? Жовтого? Та ні, ще. У мене просто язик синій. Дякую, гарного дня. І вам також дякую.